Хочеш миру? Готуйся до війни. Партнер показу – мережа магазинів зброї «Ібіс». Вітаємо всіх шанувальників зброї та воєнної історії. Кажучи, за останні століття весь світ озброїли дві людини – Джон Мозес Браунінг та Карл Вальтер. Не будемо сперечатися із справедливістю цього твердження. Але маємо всі підстави додати до цього списку ім'я ще одного генія – Хуго Шмайсер. Чи так це насправді? Дивіться далі. Перші творчі кроки на своєму конструкторському шляху Хуго Шмайсер здійснив у фірмі «Бергман», де до Першої світової працював його батько – Луїс Шмайсер. Молодий і талановитий конструктор швидко набув необхідного досвіду на виконанні конструкторських робіт, пов'язаних з випуском кулеметів. У 1917-18 роках він розробив зброю, що дозволяла вести автоматичний вогонь на відстані до 200 метрів. Цей пістолет-кулемет, що отримав назву МП-18, був основним у системі озброєння штурмових загонів, які проривали фронт навесні 1918 року. До закінчення Першої світової війни фірма «Теодор Бергман» встигла виготовити близько 35 тисяч МП-18. І хоча італійський «Вілла Перозе» вважається першим пістолетом-кулеметом, шмайсерівська модель по праву заслужила славу першого зразка, здатного надійно працювати у фронтових умовах. Навіть коли «Версаль» заборонив Німеччині виробляти будь-яку більш-менш пристойну зброю, Шмайсер не полишає конструкторських пошуків. Після 1919 року його пістолети-кулемети МП-18 та МП-28 виготовляються у Фінляндії та Бельгії та імпортуються до Німеччини. А сам конструктор розпочинає роботу у зульській фірмі «Хайнель». З приходом нацистів до влади оборонна промисловість стрімко здіймається на ноги. Кажучи, зліт фірми «Хайнель» та «Хуго Шмайсера» на пік виробничих перегонів не в останню чергу стався завдяки дружнім стосункам конструктора із представниками військової еліти, зокрема у оточенні Германа Герінга. Із технічним прогресом пліч-опліч крокує вдосконалення тактики, а відтак і стратегії ведення війни. Німеччина далеко не першою зрозуміла, що майбутнє за активними діями механізованих з'єднань та об'єднань. Але чітке розуміння необхідності змін у системі озброєння і, зокрема, створення принципово нового комплексу «Набій зброя» з'явилося саме у Берліні. Слід зазначити, що навіть у Німеччині не все було так просто. Незважаючи на доповіді експертів про необхідність широкого введення автоматичної зброї та якнайшвидшої розробки проміжкового набою, датовані ще 1918 роком, німецький генералітет люто сприймав цю пропозицію. Контраргументи були доволі цікавими. Перше – дорожнеча переходу на якісно новий вид зброї. Друге, третє і насамкінець генералів дуже дратувала пістолетна рукоятка, що, на їхню думку, заважала правильному прийняттю зброї у положення «на караул». Ситуація змінилася 1938 року, коли магдебурзька фірма «Польме», що спеціалізувалася на виготовленні набоїв, у, як кажуть, ініціативному порядку, розробила проміжковий набій на базі гвинтівкового «Маузер 7,92х57». Новий карапузик від початку мав висоту гільзи у 35 мм. Через рік він зменшився на 2 мм і набув штатного зросту у 33 мм. Споряджався цей курц, тобто короткий, спеціальним пістолетним порохом. Форма та розміри основи гільзи залишалися у нього без змін.
маса кулі складала 8,2 грама. Початкова швидкість – 694 метри за секунду. Исходя из наших знаний теоретических об этом патроне, можем сказать, что 800 метров – это едва ли не предел. Но 400-500 метров для этого оружия – это была вполне достижимая задача. Управління озброєння сухопутних військ Heereswaffenamt протягом 1935-37 років розробило чітке тактико-технічне завдання, яке визначало основні вимоги до зброї під проміжковий набій. Концепція програми передбачала створення легкої автоматичної зброї, що призначалася для заміни гвинтівок, карабінів, пістолетів-кулеметів і частково ручних кулеметів. Це дозволило б у перспективі мати лише два замість трьох видів стрілецької зброї для виконання всіх завдань – автоматичний карабін та єдиний кулемет. 18 квітня 1938 року Heereswaffenamt уклало угоду з довіреною особою фірмою «Хайнель» Хуго Шмайсером на розробку машинен-карабіна. Конструктор особисто очолив групу з проєктування нової зброї. Сьогодні ми познайомилися з замечательним образцом. Це тільки наше перше знайомство. Воно ще не мало продовження в виде огнєвого іспитання. Що ми можемо сказати? Да що будь-який чоловік може сказати об этом оружии, вперше взяв його в руки. Дуже трудно оставатися об'єктивним, поскольку всегда какие-то сравнения приходят в голову, а сравнивать оружие это в то время, когда оно появилось, было не с чем. Поскольку этот штурмгевер или машинен-пистоле был первым в своем роде, скажем так, начинателем целой большой семьи штурмового оружия, штурмовых винтовок. Для забезпечения работы автоматики був обраний найкращий і найживучіший спосіб – відвід порохових газів з каналу ствола. Після війни він був затребуваним буквально у всіх моделях зброї такого класу і не втрачає своєї актуальності і по сьогодні. А концепція проміжкового набою стала тотальним принципом у підходах до планування систем озброєння. Але ж нагадаємо, йдеться про кінець 30-х років. Машинен-карабін Шмайсера, згідно вимог Heereswaffenamt, складався в основному зі штампованих деталей. Сталося це за участі фірми Мерцверке, спеціалісти якої, наскільки це було можливо, перевели технологічні схеми на штампування. Экономия металла кое-какая, она прослеживается, поскольку мы привыкли видеть в автоматах или в штурмовых винтовках, мы привыкли видеть гораздо более плотный металл, более толстый, но немцы умело подошли к решению проблемы сохранения живучести оружия, то есть обилие выштамповок, и видно, что эти все выштамповки, они помогают сохранять оружие от ударов. Газовий поршень був зв'язаним зі стеблом затвора. Запирання каналу ствола відбувалося за рахунок перекосу затвора у вертикальній площині. Шмайсерівська модель дуже зацікавила військових. Після тривалого доопрацювання наприкінці 41-го року «Хайнель» отримала дрібносерійне замовлення на виготовлення 50 зразків для проведення всебічних випробувань. Хуго Шмайсер першим надав свій зразок замовникові. Але до конкурсу приєднався ще один мастодонт зброярського світу – фірма «Вальтер». Вальтерівський концепт зовні був дуже схожим на суперника, але внутрішній зміст був зовсім іншим. А нашим глядачам нагадуємо – партнер показу програми – мережа магазинів зброї «Ібіс». МКБ «Вальтера» вибрав у себе чимало здоробку фірми, що склався ще у 30-ті роки. Його автоматика також мала газовий двигун, але на відміну від суперника, стебло поршня у конструкції було відсутнім. Порохові гази штовхали поршень і втулку, а та вже у свою чергу передавала зусилля затворній групі.
Поршень мав кільцеву форму і пересувався навколо ствола. Запирання каналу ствола відбувалося поворотом затвора. Для зручності ведення вогню канал ствола, рухомі частини автоматики та приклад були скомпоновані на одній вісі. Прицільні пристрої, мушка та секторний приціл розташовувалися достатньо високо. Heereswaffenamt позбавила Вальтер ще одного головного болю. Магазин для своєї моделі вони взяли від системи Шмайсера. Наскільки це був дорогий подарунок, можна здогадуватися. Адже затвердженням спеціалістів, магазин, незважаючи на зовнішню простоту, дуже відповідальна складова системи. Магазин штурмгевера зроблений дуже качественно, багато металу, достатньо мощный, много трудной мелкой работы. Это вот что касается оружия военного, в котором магазин — это расходная все-таки часть, он часто теряется. Это не было экономически оправдано, на наш взгляд, на наш современный взгляд, но немцам было виднее. Все-таки они таких штурмгеверов едва ли не 500 000 наделали, и воевали они на всех фронтах. И потом долгое время стояли на вооружении в разных армиях, до сих пор встречаются в Африках и тому подобных медвежьих закоулках нашей необъятной земли. Навесні 1942 року військово-політичне керівництво Німеччини, згадаємо їх хоч раз добрим словом, заборонило випуск автоматичних карабінів та проміжкових набоїв, що у цілому застопорило роботи у цьому напрямку на півроку. Кажучи Гітлеру, було дуже шкода мільйонів гвинтівкових набоїв, що залишилися б у такому випадку поза грою. Вимоги військових постійно змінювалися. Наприклад, у серпні 42-го вони виставили умови щодо вдосконалення систем і пристосування їх для використання наствольних гранатометів. Виробникам також було вказано на необхідність приливу для багнета. Станом на осінь 1942 року жоден з виробничих планів не був виконаним. Замість запланованих сотень, Вальтер та Хайнель здавали вермахтові по кілька десятків автоматичних карабінів. За зовнішньої подібності та однакового індексу МКБ, вироби для розрізнення отримали додаткові індекси. Шмайсера – літеру H, Хайнель, а вальтерівська, відповідно, W. Випробування показали, що, незважаючи на габаритно-вагові переваги та кращий баланс, модель Вальтера програла перегони. Не зовсім досконалий карабін Шмайсера було запропоновано довести та запустити у масове виробництво. Зміни у конструкції торкнулися насамперед ударно-спускового механізму, який замість ударникового став курковим. Його запозичили у Вальтера, а той, в свою чергу, фактично без змін з гвинтівки Холека. Відповідно, вогонь перекочував з заднього шептала вперед. Ще одним мінусом, як на наш взгляд, є витікаючий з особливості компоновки невозможність зробити оружие більш компактним. Тобто пружина, розміщена в прикладі, не тільки не дозволяє зробити оружие со складывающимся прикладом, но в то же время и будет такая схема компоновки приведет к определенным трудностям при разрушении, например, приклада. То есть пуля попадет, ударили подвернувшегося противника, приклад сломался, все, оружие не работает. Інформаційний партнер програми – найкращий чоловічий журнал XXL. XXL – чоловічий погляд на світ. Партнер показу – мережа магазинів зброї «Ібіс». Замість фірмового паза у ствольній коробці поставили прапорцевий запобіжник, а газовий поршень разом з газовою трубкою зробили коротшими. Своєобразним рішенням, таким простим рішенням відведення частини тепла від ствола, є ось ці отверстия в цев'є,
в таком штампованном цевье. Не знаю, насколько эффектно они свою задачу выполняют, но тепло отводится от ствола еще за счет отверстий в газоотводной трубке, куда сбрасывается часть газов. И, собственно, есть основания полагать, что штурмгевер выдержит довольно длительную стрельбу. Другой вопрос, выдержит ли стрелок, у которого этот штурмгевер расплавится в руках. Но это мы увидим уже в дальнейшем. Тиск газів регулювався простим переміщенням по різьбі муфти з фігурною головкою, що входила в газову камеру. Більша частина деталей виготовлялася штампуванням. На місцях з'єднання – крапкове зварювання. Деталі поверхней оброблялися зігмашинами, які витискали канавки різного профілю. Це значно підвищувало жорсткість конструкції. Ці виштамповки на корпусі оружия, які повышають його прочність, в то же время були головною болью для солдата. І поскольку грязь, яка попадає сюди, в огромном количестве. Несмотря на то, что прикрыто у нас окно экстракции, оно прикрыто у нас крышкой, которая открывается во время стрельбы. Достаточно большие, достаточно объемные щели, куда грязь попадает. А во всех этих выштамповках эта грязь остается. То есть капрал солдатом не был доволен никогда. Почистить оружие сложно, но в то же время нужно отметить, что разобрать его легко. И схема, с которой мы здесь встречаемся, она в той или иной інтерпретація, вона до сих пор жива. Майже єдиним вагомим у буквальному розумінні цього слова недоліком цієї моделі була надмірна вага у 5,5 кілограмів зі спорядженим магазином. Катавасія з назвою відбулася після прийняття МКБ Шмайсера на озброєння. Він отримав назву МП-43, тобто «Машінен-пістоле». Аби не дратувати фюрера, нову зброю сховали за більш звичний індекс. Розповіді про те, хто у кого що стягнув, мають перманентний характер. Вся історія створення того чи іншого виду зброї рясніє подібними випадками. Як бачите, не виняток і славнозвісний штурмгевер. Про його фронтову долю, бойові характеристики та можливості ми розповімо вам в одній з наших наступних програм. А на сьогодні все. Команда «Арсеналу» разом із партнером показу «Мережею магазинів зброї «Ібіс» прощається з вами. До наступних зустрічей і тримайте порох сухим!